Перша подорож за майже 5 років. Востаннє Бекір Дегерменджи, учасник кримсько-татарського національного руху, приїздив до Києва в тому, в іншому житті. Ще до брехливих звинувачень у вимаганні грошей, арешту, понад року у СІЗО, бурхливих судових процесів та несправедливого вироку. 1,5 роки відбув під умовним домашнім арештом, і сьогодні Бекірбей нарешті вільна людина. Сняли с меня полностью судимость. И теперь я свободный человек, представьте себе. Стараюсь дышать свободно, как это получается. Но не всегда получается. Отсюда здоровым никто не выходил еще. Близько року в СІЗО в несприятливих для літніх людей умовах і нервова напруга. Підірвали здоров'я майже 60-річного чоловіка. Астматик, інвалід 3-ї групи. Після одного з приступів задухи навіть впав в кому. 3 доби рідні та просто небайдужі очікували в напрузі, поки Бекірбей боровся за життя. І сьогодні, отримавши неначе другий шанс, Бекір Дегерменджи впевнено каже, ні про що не шкодує. Якби можна було повернутись у листопад 2017 року, так само б з друзями відстоював би і захищав би ветерана національного руху Веджія Кашка, яку обібрав так званий бізнесмен. Тоді, понад 5 років тому, громадянин Туреччини Юсуф Айтан позичив у Веджія Кашка $7 000 і віддавати їх не захотів. Бекірбей разом з 3 своїми друзями стали на захист Веджія Ханум. Вони прийшли на розмову до бізнесмена-крадія, а той натомість викликав поліціянтів. Під час поліцейської облави ветеран руху Веджія Кашка померла від серцевого нападу. А 4 кримських татар, її захисників, бізнесмен звинуватив у вимаганні. Далі почалися арешти, СІЗО, суди. Я точно так же пошел бы защитить и покойную бабушку. Точно так же. О том, что я сделал, я не сожалею ни грамм. Я тебя не считаю виноватым. Точно так же мои друзья не считают себя виноватым. У нас была цель единственная – помочь бабушке, и всего лишь. Жалеть об этом я не жалею. Если вернуться все назад, я точно так бы поступил. Сьогодні Бекірбей займається господарством і з задоволенням облаштовує двір. А найбільша його радість – перша онучка, яку подарувала донька і яка дала новий поштовх до життя. Тепер мріє дочекатися онука і в родині сина. Изменилось очень много. Я, во-первых, дочку замуж отдал, сына женил. Наконец-то у меня внучка есть. Не Алечка ее зовут. Вкусненькая, красивенькая, приятненькая девочка. Вот это все, семья наша вся в сборе, будем так говорить. Теперь мы в полном составе и будем, как это говорится, умножать население Крыма за счет крымских татар. Будем пополнять генофонд кримських татар. Саме для своїх онуків та усіх майбутніх нащадків Бекір Дегерменджи мріє зберегти свій рідний Крим. Я бы хотел, чтобы все люди дышали ровно, красиво, свободно. Чтобы моим детям, уже моим внукам, будем так говорить, остался цветущий Крым. Чтобы море было теплое, чтобы все люди с радостью к нам приезжали. Ну, чтобы все было свободно, свободно, свободно. За все життя, ще з малку, ще з Узбекистану, Бекір Дегерменджи та його родина не раз опинялись в скруті. Щоразу долали негаразди, бо вірили в майбутнє. Ця віра, попри все, не згасає. Як певен Бекірбей, їх віра живиться силою коріння його народу в його рідному Криму. Вікторія Бойко, Іслям Пінка, Заман, АТР.